Вітаю, як завжди, о цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Дихати чистим повітрям. У Кам'янському запрацював екоцентр на колесах. Нове обладнання здатне в режимі реального часу вимірювати повітря за двома десятками параметрів. Компенсація не для всіх. ФОПівці та наймані працівники активно заповнюють заявки про відшкодування збитків. Однак отримати заповітні 8 тисяч вдається не всім. Електроенергія коштуватиме дорожче. Кабмін скасував пільговий тариф на перші 100 кВт. У Дніпрі до Нового року підготували 12 святкових локацій. На прикрашання міста з бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 436 – саме стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше захворілих у Дніпрі – 120, потім у статистиці Кривий Ріг, Кам'янське, Першотравенськ. Загалом в Україні минулої доби зафіксували майже 7 тисяч нових випадків COVID-19. У лідерах – столиця, Одеська, Полтавська, Львівська та Запорізька області. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що президент України Володимир Зеленський підписав закон про реабілітацію сфери охорони здоров'я. Завдяки цьому закону будуть створені умови для формування в Україні сучасної системи реабілітації у сфері охорони здоров'я, яка буде функціонувати і розвиватися за принципами та стандартами, в тому числі Європейського Союзу. Мета концепції – це формування умов для розвитку електронної охорони здоров'я, тобто такої своєрідної екосистеми інформаційних відносин між всіма учасниками медичного середовища держави. А це і лікарні, це і пацієнти. У Кам'янському на житловому масиві Романкове будують сучасну амбулаторію. Завершити роботу планують навесні 2021 року. У новому медзакладі зможуть обслуговуватися понад 10 тисяч мешканців. Зараз люди змушені їздити в середмістя Кам'янського. Утім, вже незабаром сучасний заклад з'явиться поряд, на вулиці Гастело. На будівництві побували журналісти «Відкритого». Щодня зростають ціни новенької амбулаторії в Кам'янському. Зараз мешканці Романкового змушені їздити до медзакладу в місто. Сучасну амбулаторію матимуть поряд вже навесні. Неоднократно зверталися до міської влади з проханням побудувати амбулаторію. І на сьогодні ми розробили проєкт, ведемо будівництво. В цю амбулаторію буде приймати сімейний лікар, педіатр, гінеколог, буде відчинена соціальна аптека. Також тут буде працювати лабораторія і денний стаціонар. Якщо треба зробити якісь ін'єкції, капельниці на місці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 зараз 13 амбулаторій. Люди з нетерпінням чекають на 14-ту, нову та сучасну в Романковому. Серед них Оксана Палагута. Жінка разом із сином за меддопомогою зараз їздить до середмістя. На це змушена витрачати чимало часу. Дуже чекаємо, коли відкриється ця поліклініка. Буде дуже зручно, якщо ми зможемо звертатися сюди за наданням послуг. Зараз виділили нам на наступний рік 3 мільйони гривень. Зараз готуємо документи, тендер готуємо. Тут буде меблі нові, обладнання, електрокардіографи, пульсоксиметри. Всім будуть лікарі, які тут працюють, мати комп'ютери, підключені до мережі Хелсі. Виписуватися будуть електронні рецепти. Уже звели стіни амбулаторії, встановили металопластикові вікна. Найближчим часом споруду утеплять та розпочнуть оздоблювальні роботи всередині. Будемо монтувати балки на кришу, тобто будемо встановлювати вже кришу, виварюватися і укриватися. Внутрі робиться стяжка, підготовка стяжки, ограждення самого периметра забором, планіровка, шлак вже все, в принципі, процесі. Найскладніше, кажуть підрядники, було зробити міцний фундамент. Отже, укріплювали ґрунт. Вже зараз до споруди приєднали комунікації. Щодня на будівництві працюють не менше 20 будівельників. Об'єкт, запевняють, здадуть вчасно. Були нюанси по фундаменту. На таке одноэтажне здання виривався повністю котлован, засипалася обратна засипка відборної гліни і трамбувалася. Це все, щоб не плило.
чтобы понятно было, что здание небольшое, а основа делалась очень серьезная. Коли амбулаторію добудують, візьмуться за облаштування навколишньої території. Там буде стоянка, зручний під'їзд для швидкої, висадять дерева та кущі. На будівництво та оснащення планують витратити з бюджету Кам'янського майже 13 мільйонів гривень. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасна та яскрава. У Нікополі відкрилася міська дитяча лікарня. Медзаклад обладнали новітньою технікою, меблями та іграшками. Врахували потреби людей з інвалідністю. Для них встановили підйомник, позначки зі шрифтом Брайля та поклали тактильну плитку. Нова медустанова зможе прийняти 50 тисяч наймолодших жителів Нікопольщини. Раніше тут була амбулаторія. Її реконструювали державним та обласним коштом і переформатували в дитячу лікарню. Тут малеча зможе отримувати консультації та лікуватись на стаціонарі. Поліна каже, новому медзакладу рада. Жінка виховує 7-річну доньку з інвалідністю. Розповідає, раніше до спеціалістів мусила їздити по різних лікарнях. Питання лікування дитини в умовах, коли шукаєш, де зробити рентген, і потрібно йти, наприклад, в диспансер або в лікарню, де роблять рентген всім, а особливо в наші часи. Це дуже складно. Нова лікарня триповерхова. На першому – консультативно-діагностичне відділення із лабораторією, на другому – стаціонар на 30 ліжок та палата інтенсивної терапії. Третій поверх – адміністративний. Медики кажуть, заклад оснастили найсучаснішим обладнанням. Два прибора. Это биомикроскоп для исследования переднего отрезка глаза. Ну, посмотреть, есть ли воспаление, есть ли повреждение роговицы. Вот. И авторефрактометр, который позволяет определить дальнозоркость или близорукость, или астигматизм у человека. И правильно подобрать очки. У лікарні працюватимуть 15 фахівців. За зміну тут зможуть приймати понад 200 пацієнтів. Є два діпатолога, два кардіолога, два отоларинголога, ендокринолог, офтальмолог, дитячий хірург, травматолог, інфекціоніст, ендокринолог, функціоналіст, врач ультразвукової діагностики. Врахували й потреби дітей з інвалідністю. Для них встановили підйомник, позначки зі шрифтом Брайля та поклали тактильну плитку. Ми виконуємо президентську програму президента України Зеленського для того, щоб найменші мешканці Дніпропетровщини мали можливість отримати сучасні медичні послуги, знаходячись недалеко від свого дому, а у своєму рідному місті або районі. Ця лікарня буде обслуговувати дуже велику кількість молодших мешканців Дніпропетровщини. Це увесь новий Нікопольський район, 50 тисяч дітей. Заклад звели за президентською програмою «Велике будівництво». Наразі на Дніпропетровщині реконструюють ще 13 приймальних відділень в опорних лікарнях. Марія Трибошенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 25-річний ювілей святкує сьогодні Дніпропетровський метрополітен. 29 грудня 1995 року перший електропоїзд рушив у рейс. Підземка Дніпра – це 6 станцій з загальною довжиною майже 8 кілометрів. Час поїздки з одного кінця в інший – 12 хвилин. Метро відкривається о 5:35 і завершує роботу о 23:00. Нині це один з найбільш надійних та передбачуваних видів транспорту у місті. У день народження представники влади нагородили кращих метрополітенівців. Петро Лабець – один з перших машиністів Дніпровської підземки. Кермувати потягом він навчився у харківському метро. Він пропрацював машиністом 15 років, підготував ще зо 20 молодих кадрів. Каже, для роботи під землею потрібні певні якості. Спокійствие, от впевненість в собі. Тому що, якщо ти будеш бояться этого все. Ты не можешь. У нас было сколько приходили молодые, обучались, пришли на практику, начали ездить, сказали нет, страшно, потому что это ответственность за людей, за пассажиров, замкнутое пространство. На данный момент метрополитен развивается не так активно, как хотелось бы, но этот как бы камень мы сдвинули с места, и на данный момент к метрополитену строятся еще 3 станции. Надеюсь, что в ближайшее будущее, на следующий юбилей, мы будем уже отмечать знаковое событие метрополитена, который будет уже как бы более расширенным.
Вдвічі менший тариф на воду. Вартість питної води знизилась для жителів Криничок. Зменшення тарифу стало можливим завдяки приєднанню місцевого водоканалу до Аульського водоводу. Комунальне підприємство забезпечує водою понад мільйон мешканців Дніпра та сусідніх міст. Щодоби пропускає до 600 кубометрів. Журналісти телеканалу «Відкритий» відвідали підприємство «Гігант» та побачили його роботу зсередини. Тариф на воду вдвічі менший. Для жителів Криничок вартість питної води знизила з 15 до 7 гривень за кубометр. Зниження завдяки приєднанню місцевого водоканалу до Аульського водоводу. Завдяки модернізації цього підприємства мешканці нашої області платять за воду 5,02 за куб води. Для порівняння, мешканці міста Верховцево нашої області, в якому КП «Аульський водовід» ще не поставляє туди воду, платять більше, ніж 25 гривень за метр. Це суттєва різниця. Аульський водовід – одне із стратегічних підприємств Дніпропетровщини, яке забезпечує водою понад мільйон мешканців Дніпра, Кам'янського, Верхньодніпровська та населених пунктів Криничанського і Дніпровського районів. А виробнича потужність підприємства – 600 кубометрів води на добу. Плюсом нашого підприємства – те, що ми беремо воду із водохранилища, яке знаходиться вище міста Кам'янського, і та техногенна нагрузка, яка лежиться ніже нас, як Кам'янського і Дніпро, в общем-то, не відражається на нашому підприємстві. Цьогоріч Аульський водовід вперше 100% розрахувався за спожиту електроенергію, а також заклав кошти на модернізацію. Цьому сприяла й дотація з обласного бюджету. У 2020 році обласна рада виділила комунальному підприємству майже 40 мільйонів гривень. У 2020 році розрахувалося на 100% за електроенергію поставлену, отримало ліцензію, купує електроенергію на ринку дешевше на 30%, ніж у інших споживачів електроенергії. Так, середньозважена ціна електроенергії в 2020 році склала 1 гривню 78 копійок. Водовід – учасник ринку електроенергії з липня 2019 року. На купівлю електрики вже зекономив понад 20 мільйонів гривень. На Аульському водоводі обіцяють, з нового року тарифи для населення не підніматимуть, а підприємство розвиватимуть. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, ОПНюз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі мешканці Правобережжя залишилися без водопостачання. У деяких районах міста з вечора понеділка вода йде з перебоями. Комунальники кажуть, всі проблеми через Кудацьку насосну фільтрувальну станцію. Коли повернеться вода, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Пекто Олександра Поля, вулиця Робоча, житловий масив Західний та багатоповерхівки Набережної Перемоги. На мешканців цих районів ввечері чекав неприємний сюрприз. Декого вода зникла зовсім, у когось залишилась лише маленька цівочка. Дніпрянин Олег мешкає на проспекті Олександра Поля в багатоповерхівці на 9-му поверсі. Жаліється, вода протягом доби і не капне. Без предупреждення води нету. То состояние какое? Не очень хороше. Не успели ні набрати нічого, смить нечим, і ми своїми якими-то силами пользуємося. Воду, яку заказуємо для пиття, її, виходить, пользуємося в туалеті і все. А от Ліну, як і інших батьків, попросили забрати з дитячого садочка дитину раніше. Усе через відсутність води. Попросили воспитателя немножко раньше забрать ребенка, потому что какие-то проблемы с водой. Вот, сказали, полудник будет, все хорошо, но если есть возможность у родителей забрать пораньше. У Дніпроводоканалі кажуть, перебої з водою сталися через аварію на трьох лініях електромереж Кудацької насосно-фільтрувальної станції. З ладу вийшли всі електромережі – робоча, резервна і та, що на випадок надзвичайної ситуації. Тож качати воду ніяк. Просто не хватає давлення. Ми не можемо зараз вийти на ту мощність після повреждення трьох питаючих кабелів. Був нанесений достатньо великий вред насосному обладнанню. Зараз працюємо на тому, що у нас є. Цих мощностей на зараз поки не вистачає. У міськраді запевняють, проблему вирішують. Нині 70% обладнання вже запущено. Решта запрацює найближчим часом. Дві лінії вже встановлені, працюють в повну мощність.
Однако в результате аварии вышло из строя оборудование, в том числе и резервное. По состоянию на сегодняшний день 70% оборудования уже восстановлено и запущено. Остальные 30% мы планируем запустить где-то в районе там, 24-36 рабочих часов. То есть бригады у нас работают круглосуточно. Чому електромережі вийшли з ладу, з'ясує спеціальна робоча група. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Електроенергія коштуватиме дорожче. Кабмін скасував пільговий тариф на перші 100 кВт. Відтепер замість 90 копійок за кВт люди платитимуть гривню 68. За словами виконувача обов'язків глави Міністерства енергетики Юрія Вітренка, навіть після підвищення тарифу вдвічі ціни на електрику в Україні залишаться нижчими за ринкові. Тим часом в уряді, кажуть, у новому році розроблятимуть компромісний план встановлення тарифів. До 25 січня 2021 року Міністерство енергетики має подати на розгляд уряду та Ради національної безпеки і оборони оновлений паливно-енергетичний баланс України. Оновлення балансу має показати усім українцям, що уряд розуміє проблеми галузі і шукає компроміс між соціальною складовою та інтересами бізнесу. Посилення контролю за чистотою повітря у Кам'янському центр екологічного моніторингу на колесах досліджує довкілля. Нове обладнання здатне вимірювати повітря за двома десятками параметрів. І все це у режимі реального часу. Техніку в роботі бачила знімальна група «Відкритого». У цій автівці вміщується техніка, яка допомагає визначити рівень забруднення повітря та визначити джерело викидів в атмосферу. Обладнання всередині відповідає європейським стандартам, запевняють екоексперти. Дана машина міряє ПЦО, вона міряє озон, групу НО, НО, НО2, НОХ. Вона міряє ксилол, толуол, етилбензол, фенофармальдегід, органічні вещества. Также СО2 и другие показатели. Кроме всего прочего, мы снимаем метеопараметры в этой точке, для того, чтобы понять, откуда, грубо говоря, прилетело. Точка для моніторингу – центральний парк. Він неподалік від Дніпровського металургійного заводу, який грішить шкідливими викидами. У міськраді кажуть, такі періодичні моніторинги у найближчі 5 років дозволять знизити рівень забруднення довкілля в Кам'янському. Ми будемо приймати нову програму на наступні 5 років. І ми хочемо, щоб нова програма вона включала реальні мероприятия, які реально дозволять знизити виброси в нашому місті. В першу чергу, це стосується Дніпровського металургійного комбінату. Зафіксовані результати зможуть презентувати підприємствам забруднювачам. Тим самим їх мотивуватимуть покращувати екоситуацію в місті. Основний упор ми будемо робити на аглофабрику, на домінансах, яка, скажімо так, львіна доля от ДМК дає більше, ну, порядка 80%, точніше, більше 90%, а із них аглофабрика дає порядка 80%, то 79% дає тільки одна аглофабрика. І ми настаємо на тому, що в новій програмі будуть ті мероприятия, які повинні привести к общепризнаним нормам, то есть 30 мг на метр кубический, то есть виброси. Ну, это те параметри, які використовуються в, ну, в Європі, скажімо так. Разом з мобільним центром екомоніторингу у Кам'янському планують облаштувати і стаціонарні пости. Вони мають з'явитися навесні 2021-го. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Карантинні гроші. В Україні вже третій тиждень діє президентський закон про одноразову матеріальну допомогу підприємцям. За ним наймані працівники та підприємці, чий бізнес постраждав від карантину, можуть оформити заявку на компенсацію 8 тисяч гривень. Як працює послуга та що необхідно, аби отримати гроші, знає Дар'я Пшенична. Не словом, а гривною. Ось уже третій тиждень ФОПівці та наймані працівники, які понесли збитки через карантин, можуть подати заявку та отримати грошову допомогу. Серед таких і підприємиця Ірина. Жінка має власний бізнес, продає ювелірні прикраси. Розповідає, карантинні обмеження значно похитнули її бізнес. Мій вид діяльності повністю був зупинений, оскільки всі торгові центри, в яких представлені мої відділи, були закриті. Соответственно, сотрудники остались абсолютно без дохода, без какой-либо заработной платы, без какого-либо содержания со стороны даже государства. Карантин выходного дня также дал о себе знать, поскольку 50%
товарооборота приходилось именно на выходной день. За законом підприємці на кшталт Ірини можуть отримати компенсацію, оформивши заявку в мобільному додатку «Дія». Однак треба ще відповідати певним критеріям. ФОП має бути зареєстрованим більше як 3 місяці та справно платити єдиний соціальний внесок, не бути підприємцем і найманим працівником одночасно, а також підпадати під певний вид діяльності, який затверджений Кабміном. Зареєструватися спробувала й Ольга. Жінка вже 12 років торгує біжутерією. Каже, умови всі виконала, однак її заявку відхилили. Хоча я плачу всі повністю налоги от уже 12 лет. По кведам мені положена допомога. Просто той квед, на який положена допомога, у мене стоїть не основним. Когда я прописывала себе 6 кведов, по которым я буду вести свою деятельность, один из них совпадает. Да, мне бы хотелось получить эти 8 тысяч. Они, конечно, меня полностью не выручат, но какая-то часть денег пойдет на зарплату и на налоги, которые будут впереди связаны с локдауном. Не вдалося зареєструватися не лише Ользі. У соцмережах з'являються скарги людей, які не змогли скористатися послугою. Без грошової компенсації залишаться представники і туристичного бізнесу, і спортивного. Хтось може пояснити, вчора намагалася оформити на чоловіка. Після першого кроку видало інфу. Основний кред не підпадає під карантинні обмеження, але чоловік працює у ТРЦ, оформлений на ФОП офіційно. У мене діяльність фітнес-центру і все одно оформити не можу. ЄСВ проплачено, квет відповідає, все перевірили, ніякої заборгованості немає. Чому відмова? За даними сайту Open Data Bot, заявки на допомогу через додаток «Дія» подали вже майже 170 тисяч українських підприємців. Загалом на допомогу з бюджету влада готова викласти приблизно 10 мільярдів гривень. Такі рекордні виплати в кінці року можуть позначитися на курсі долара та привести до короткострокового знецінення гривні, прогнозують фінансові експерти. Проте в Нацбанку заспокоюють. Цього року, коли був такий вплив кризи і якісь панічні настрої, так, гривня девальвувала, і Національний банк зладжував це коливання, але знову ж таки зараз ми бачимо, якби ситуація стабілізувалася, резерви Національного банку залишаються на високому рівні. Подати заявку на компенсацію можна до 31 грудня включно. На отримання грошей подали заявки понад 22 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Разову допомогу вже оформили понад 11,5 тисяч фопівців та 10,5 тисяч найманих працівників. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Відчуй Дніпро, і для цього вже є усе необхідне. У рамках проєкту «Відчуй Дніпро» сьогодні у місті встановили ще 4 бронзові міні-скульптури. Тепер їх 7. Кожна робота розповідає про історію Дніпра, його символи та знакові об'єкти. Усі міні-скульптури не більше 15 сантиметрів та розташовані у центральній частині міста. Подробиці далі в сюжеті. Це дуже важлива частина. На оглядовому майданчику, що у парку Шевченка, тепер є міні-скульптура, присвячена печиву Дніпро. Вже більше як півстоліття це популярний смаколик, відомий в усій Україні, а його рецепт розробила кондитерка з Дніпра. І донька сьогодні і відкрила арт-об'єкт у вигляді легендарного смаколика. У 67-му році, коли було дуже багато цукрового печива, вже ніхто його не їв, треба було щось вигадати нове. А треба було, щоб його робили не ручним засобом, а треба було, щоб робили на машині. Тому мама вигадала такий процент жирності і цукру, щоб воно пішло як цукрове, але у нього був вкус здобного печива. Оце такий секрет. Утім, не лише ласощами славиться Дніпро, а й своїми університетами. Наші вищі щороку випускають фахівців у різних галузях, а ті вже уславлюють місто в усьому світі. Студентська заліковка у вигляді міні-скульптури від сьогодні красується біля центрального входу до університету митної справи та фінансів. Я вірю в те, що студенти зможуть перед своїми іспитами, перед заліками та сесіями приходити сюди, заряджатися атмосферою та силою нашого міста, і їм будь-який іспит, навіть найскладніший, вдасться з легкістю. Ще одна локація у Дніпрі, яку прикрасили арт-об'єктом – Катеринославський бульвар. Там з'явився мініатюрний бронзовий трамвайчик. Саме такий, кажуть, курсував містом наприкінці 19 століття і возив городян до міської думи. Уже в 1906 році существував маршрут, який слідував від Брянського заводу, нинче це Дніпропетровський металургічний завод, більш відомий як завод імені Петровського, до городской думы, то есть непосредственно он двигался по улице
Святослава Хороброва. Усі бронзові міні-скульптури, які сьогодні встановили на вулицях Дніпра, розміром не більше 15 сантиметрів. Їх створили українські митці з Харкова, Львова, Кам'янського. Поряд з кожним арт-об'єктом є табличка з QR-кодом. За допомогою нього можна дізнатися більше інформації про об'єкт. Загалом на втілення проєкта «Відчуй Дніпро» з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень. Сьому скульптуру присвятили дніпровським фанатам. Вже сьогодні ми відкрили 4 міні-скульптурки проєкту «Відчуй Дніпро». Це вже є в нас додаток до марафону з Дніпра, диригент Дніпра і міст Олександрополя. Це вже взагалі у нас 7 міні-скульптурок в Дніпрі вже є. Вже готують до встановлення 8-му скульптуру. Яка вона та де розташується, не кажуть, що був сюрприз для мешканців Дніпра. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 1, 2, 3, ялиночка гори. У Дніпрі до Нового року підготували 12 святкових локацій. Настрою містянам додаватимуть ілюмінація та гірлянди. Головні ялинки міста – у парку Лазаря Глоби та на площі Героїв Майдану. Цьогоріч є й нова локація у пішохідній зоні вулиці Короленка. На все про все з міського бюджету витратили приблизно 6 мільйонів гривень. Усі новорічні локації охоронятиме муніципальна варта. Лариса у передчутті свята. Від новорічних локацій у Дніпрі у захваті. Каже, вони із сином за традицією, їх усі відвідають. Нині гуляють біля ялинки у парку «Зелений гай». Дуже красиво, ми прийшли фотографуватися і знімати відео. Дуже красиво. Найбільші міські ялинки у Дніпрі – на площі Героїв Майдану та у парку Лазаря Глоби. У середмісті – 26-метрове дерево, яке замість зірки увінчує герб міста. А 18-метрову ялинку у парку Глоби прикрасили 3D-елементами. Всі там подобається, кожен рік красиво. Ну, особливо вечором, звісно, зараз. Ну, якщо б сніжок пішов, було б взагалі супер. Мені подобаються ёлки і на них украшення. В цьому дні та лампочки висять. Намного краще, ніж в тому. Загалом у Дніпрі 12 новорічних ялинок. На них з міського бюджету пішло майже 6 мільйонів гривень. Нова святкова локація в пішохідній зоні вулиці Короленко. За словами заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, цьогоріч святкування будуть скромнішими через коронавірус. У нас нет большого количества локаций с торговлей. В этом году мы постарались ее полностью минимизировать. В этом году мы ограничились установкой новогодней елки, а также новогодним освещением и убранством улицы Яворницкого, улицы Короленко и площади Шевченко. Согласно этой хорошей, доброй традиции, каждый год у нас будут появляться новые локации. У 2021 році, ймовірно, новорічну локацію створять і на набережній Перемоги. Галина Гусак, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!